Один з учасників велоуроку «Просто небо» в Хмельницькому – Олександр Процун. На двоколісному їздить рік, найбільше, каже, цікавиться використанням велосипедистом попереджувальних знаків на дорозі. Вирішив приїхати на цей захід, бо хочу підтягнути правила дорожнього руху. Дуже цікаво про повороти ліворуч, яка взагалі… Взагалі про правила дорожнього руху, бо так загально знаю, але вже більш конкретно хотілося, щоб вже можна було дійсно виїжджати на дорогу. Семирічного Ігоря на велоурок привела його мама, пані Людмила. Каже, хоче, аби син навчився безпечно їздити на велосипеді. Зараз ще трошки маленький, 7 років, поки що з мамою в парку гуляє. І то буває, що ззаді кричиш «Ігор, обережно», «Ігор, люди» і так далі, тому подібне. А якийсь рік-два і буде сам по місту кататись, по мікрорайону, і повинен знати, як себе правильно поводити. На дорозі, на велодоріжці, і тим більше, що велодоріжки є не кругом, і в основному треба об'їжджати людей, і трошечки думати, і дорогу переходити, і світофори, і все остальне. Учасники велозаняття, координатор напрямку «Безпека на дорогах» соціальної ініціативи Української греко-католицької церкви «Хтось не зробить» Сергій Коваль навчав готувати двоколісного до виїзду і користуватися транспортом у спеціально відведених місцях і на дорозі. Такий урок, розповів Сергій Коваль, у Хмельницькому організовують втретє. Він спрямований для тих велосипедистів, які тільки розпочинають свій шлях, які придбали велосипеди і ще не є впевненими його користувачами. Головна мета заняття, каже Сергій Коваль, запобігти ДТП за участю велосипедистів. У 2017-му таких у Хмельницькому сталося 21, розповіла лейтенант патрульної поліції в Хмельницькій області Ірина Яцкова. Від початку року дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів у Хмельницькому зафіксовано не було. Минулий рік у Хмельницькому зафіксовано 21 дорожньо-транспортна пригода за участі велосипедистів, 12 з яких було з травмованими. Цього року ще таких ДТП не зафіксовано, так як сезон велосипедистів ще не розпочався. Так як скоро потепління, то ми наголошуємо на дотриманні правил велосипедистами, адже це є основною причиною дорожньо-транспортних пригод. Головна причина ДТП, каже Ірина Яцькова, – нехтування правилами дорожнього руху. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.